Да, добрий день. Дякую, що ви залишились слухати нашу дискусію, незважаючи на відсутність перерви. Сьогодні у нас друга частина, можна так сказати, друга частина дискусії, присвяченій НГО. Якраз ось щойно Ірина Чижинова говорила про важливість громадського сектору, особливо ось в цій кризовій ситуації надзвичайного стану. І зараз якраз ми будемо говорити з людьми, які, мені здається, відіграли, відіграють і продовжують, і відігравали, і продовжують відігравати дуже важливу роль саме в цьому громадському секторі культури. І тема нашої дискусії сьогодні буде присвячена роботі зі спільнотами, з культурними спільнотами. І я дуже рада, що мені випала можливість і честь модерувати саме цю дискусію, тому що я справді захоплююсь кожним з учасником, кожною з учасниць. І це люди, які відіграли справді дуже важливу роль у формуванні культурних спільнот і справді в активізації цього громадського сектору культури, і, мабуть, не тільки культури, і, можна сказати, і в ширшому сенсі. Тому я дуже рада вам представити наших учасниць. Це Діана Берг, засновниця платформи «Тю» в Маріуполі, Олена Афанасьєва, керівниця Центру культурного розвитку «Тотем», Віталій Матухно, засновник галереї «Ніа та Дрьош». Для перекладачів це не перекладається назвами. Юлія Крівіч, співзасновниця солідарного будинку культури «Соняшник» в Варшаві. І я забула ще уточнити локації цих інституцій. Це ось Діана представляє це платформу «Тю» з Маріуполя, Олена Афанасьєва із Херсона, Віталій Матухно із Лисичанська, і ось Юлія Крівіч із Варшави. Як ви бачите, ці, ця географія викликає широкий спектр емоцій сьогодні. І я думаю, буде цікаво поговорити про ці всі непрості виклики, з якими зіткнулася кожна з учасниць. Отже, спочатку я хочу надати слово кожному з учасників дискусії, щоб коротко розповісти про ці ініціативи, про діяльність, хоча б коротко окреслити, якщо ви не знаєте про діяльність цих ініціатив до війни, і про те, як, власне, ця діяльність змінилася після повномасштабного вторгнення, і як, чи можливо взагалі продовжувати. Ну, тому що, як я вже сказала, кожна з цих ініціатив справді дуже сильно була пов'язана саме з розбудовою спільноти, дуже часто з розбудовою цієї культурної спільноти з нуля, мені здається. І тепер доступ до цих територій майже неможливий. І цікаво дізнатися, як взагалі, чи можливо продовжувати цю роботу зі спільнотами сьогодні в умовах окупації, міграції, повномасштабного вторгнення, блекауту, відсутності зв'язку і так далі. І я передаю слово спочатку Діані. Діана хоче показати невеличкий фільм на фоні про платформу «Тю» і розповість детальніше про історію і про сьогодення. Працює мікрофон? Чутно мені? Всім привіт. Я попрошу поставити на тлі фільм. Can you please play this set one? Thank you. На тлі буде фільм, який взимку зробила Маша Проніна, наша мисткиня із платформи «Тю». Там буде зараз про Маріуполь, про завод «Азовсталь» і про платформу «Тю», власне. Мені здається, він уособлює дуже круто. Можна навіть вимкнути звук. You can turn the sound a little bit off. Because there are no, тут немає діалогів. Просто хочу, щоб ви, поки я розмовляю, подивилися на Маріуполь, який він був під час війни, але до вторгнення. Це 21-й, кінець 21-го року. І він дуже про те, що було в Маріуполі з платформою «Тю». Це також маленька спільнота, мабуть, так, платформа «Тю» сама по собі, як команда. Ми були засновані в 16-му році, коли я і мої друзі переїхали з Донецьку, звідки ми самі, під час окупації. І в Маріуполі, в місті, яке 20 кілометрів від війни, від фронтлайну, ми робили такі, ми займалися промоцією human rights and freedoms, тобто прав та свобод людини через культурні, через локальний активізм, таку низову культуру і сучасне мистецтво.
Я буду коментувати періодично, бо в цьому фільмі маленькому, це він work in progress ще, ми, Маша, авторка, порівнювала завод «Азовсталь», як ви бачите, з платформою «Тю», власне. Він називається «Секта», це про культ, що «Азовсталь» був відділений з усього, з міста від усіль. В той час, як платформу «Тю», можна було побачити тільки, як ти за рог виходиш, тільки, як ти, коли ти знаєш, де вона, хоч в центрі. Чомусь така рима була, і тепер в цьому є певний символізм. І я саме це поставила на тло, тому що в цьому відео є про нашу найважливішу аудиторію, яку в Маріуполі, в платформі «Тю», ми минулого року для себе перевідкрили. Це саме підлітки. В нас був проєкт «Арткластер Ось». Саме під час нього ми достукалися і поняли для себе, зрозуміли, що це насправді найважливіше – це працювати з підлітками та з молоддю. Я не буду всю історію платформи «Тю» розповідати. Мені здається, в 21-му в нас саме найважливіше відбулося. І тут ми їх насправді бачимо, бачимо «Тю», ті, хто були в нас, згадайте, з теплом, ті, хто не були, то ну, просто ви побачите, як воно виглядає. Дуже складно казати слово «було», чи «була», чи «був», тому що я ще, мабуть, не відчула, що її вже нема, як і міста. В минулому році ми зібрали в себе, в круги себе, величезну спільноту підлітків. Підлітків, здебільшого, з, як би так сказати українською, underprivileged groups, underprivileged, marginalized, маргіналізованих груп з депресивних районів, робочих сімей, сімей з не дуже вдалими батьками, вибачте мене. Там хтось бухав, хтось ватник, ізвініться за таку, ну, якби, прозу житті, ну, і так далі. Тобто ці підлітки, в яких, ну, якби було зрозуміло майбутнє, що вони підуть там на завод, бухати і в церкві. Ось таке. Ну, тобто таке майбутнє. І ми в платформі «Тю» додавали їм просто поле для можливостей стати кимось ким, діджеями, там, фільммейкерами, митцями, ми робили з ними виставки, ми їх зібрали. І це виявилося величезна, талановита просто спільнота дітей. Дітей ми їх називаємо діти, насправді там від 15 до 20 років. Ось, це, наприклад, група продажа їжей, якщо що. Ну, так, ми тут кожного, це просто трошки про цих дітей, насправді їх набагато більше. І що тут важливого? Не те, що там, ой, ми там молодіжну спільноту якось розвили, чи то собрали, зібрали ком'юніті. Важливе те, що після вторгнення нам вдалося евакуюватися. Нам це платформі «Тю», нашій команді, ми всі вижили, хтось більше, хтось менше провів в Маріуполі, в облозі. Але найважливіше, що нам ось тільки зараз вдалося допомогти всім цим підліткам дістатися safe space, тобто безпечних місць. Давіда вивезли буквально 2 дні тому. Він опинився в Нижньому Новгороді в дитдомі, щоб ви розуміли. Тобто всі ці підлітки, майже всі, вони були, там, жили в таких віддалених райончиках Маріуполя, які захопили раніше. І їх звідти людей депортували разом з сім'ями, депортували в РФ. І звідти дуже складно було дістатися потім України чи то Європи. І у нас така була, є група порятунку на чолі з Машою Проніною, авторкою фільму, і Денісом Погрібним. Вони були менторами нашого арт-кластеру, вони знають кожного і кожну з цих дітей, кожну історію. І ось за ці 9 місяців вони вивезли із РФ в Європу чи то в Україну десь 250 підлітків з нашого ком'юніті. Це дуже про ком'юніті, мабуть, так?
І зараз ми постійно опікуємося десь десятком з них, тому що хтось втратив батьків, в когось аутизм, в кого хтось, там, наприклад, транс-підлітки, да, котрим в РФ, чи то хтось там гомосексуальний, в РФ взагалі немає ніякого, ну, можливості знаходитися, бути собою. І вони всі, нам дуже тепло чути, як вони розповідають, що це саме завдяки платформі Тю. Я в себе повірив. Я вижив в цій облозі 2 місяці без світла, без нічого. Хтось знімав фільм, як Владік П'ятін. Він знімав 2 місяці в облозі Маріуполя, коли вже, ну, тобто, коли ще перед окупацією, коли його дуже-дуже сильно утюжили, ну, якби обстрілювали. Наприклад, Владік П'ятін, він на 30 секунд в день включав свою телефон і камеру, аби просто зняти щось, що там відбувається. І він цей фільм змонтував, як виїхав зараз в Дубліні. Ось, тут вийшло не зовсім про платформу Тю, а про цих дітей. Давайте не будемо, вони не люблять, як їх називаємо, дітьми. Про цих підлітків, які дали нам відчути цю спільноту, власне. Ось все. Діана, дуже дякую. Це реально все. Справді вражаюча абсолютно історія. Мені здається, ну, якраз це дуже до теми нашої дискусії про те, як, ну, справді мене просто захоплює і вражає те, яким чином ось культурна інституція стала справді чимось набагато більшим, що саме цей ґрунт якоїсь культурної прив'язки, чи як, да, став в результаті тим ядром, який допоміг людям пережити якісь жахливі випробування, втриматися, і що в платформі Тю відіграла цю роль якогось шелтера в такому широкому сенсі слова. Можна я тут додам, що насправді платформа Тю як будівля, вона також зараз стала шелтером, бо ми віддали ключі, коли виїздили сусідам, в яких не було підвалів. І це дуже для нас також важливо, що в цих підвалах платформи Тю ховалися сусіди, їхні там домівки розбомбило, вони там ще когось прихистили, і зараз там живуть люди. Це дуже класно, нам, ну, якби тепло це розуміти, ну, і якби згадувати про те, що ми стали, ну, чимось соціально важливим. Да, я ще хотіла тобі задати запитання, яке теж мене хвилює, про те, що ти вже ж не в перший раз стикаєшся з досвідом переселенки. Спочатку ти виїхала з Донецька, наскільки я пам'ятаю, і створила цю платформу Тю в Маріуполі абсолютно з нуля, по суті. І наскільки я знаю, і ця спільнота, яка там виникла, всі ці культурні процеси, які почали в якийсь момент в Маріуполі бурхливо розвиватися, це все значною мірою твоя заслуга. І це все було створено ось для тебе на новому місці, з новими людьми, з абсолютно незнайомим середовищем. І зараз знову ти змушена переїжджати в інше місце. Зараз ти в Києві, наскільки я знаю. І хотіла тебе спитати про цей досвід, ось досвід подвійної переселенки. Чи є у тебе сили і натхнення починати заново вибудовувати все з нуля в новому місці? Чи ти би все-таки хотіла якимось чином підтримувати зв'язки з тими процесами, які ти запустила в Маріуполі? Як це можливо? Нема ніяких сил вже, Лесю, про що ти питаєш? Ну, насправді, чисто якби суб'єктивно і мені емоційно, ментально було набагато складніше втрачати дім другий раз, ніж перший. Тому що саме те, що було в Маріуполі, я свідомо будувала, я з більшим якби вкладалася після того, як вперше, так, після окупації Донецька, після того, як я тікала звідти на тиждень. Зараз я теж на тиждень тікала. Тобто це вже становиться системою якось. Так, другий раз було складніше і є складніше, але мій той досвід того, що, ну, я мала в 2014 році, коли починалася ця війна, цей досвід, мабуть, також дав мені змогу допомогти іншим. Наприклад, я знала, що потрібно, коли ти тікаєш, якби думаєш на тиждень, а насправді буде це, вибачте, невідомо наколи. Тому, ну, це, хоч і мені було тяжче, і ще є, ну, якби, да, складно, і емоційно, і ментально, все одно ми одразу заснували фонд швидкого реагування, бо я знала, що це дуже важливо. Так, коли ти виїжджаєш з окупованого міста в облозі,
волонтери тебе там дадуть, я не знаю, їжу, може, перший день прихистку, але потрібно саме кожному щось своє, комусь там зуби зробити буквально, бо одної жінки просто від там місяця в підвалі реально полетіло. Ну, коротше, ту історію в кожного свої. Тобто треба одразу швидко якісь гроші. І ми, нам вдалося зібрати, це також про спільноту, про те, що в нас була якась певна імідж, чи то ну, авторитет, чи то просто довіра європейських, насправді, інституцій, в першу чергу, та партнерів, які нам почали донатити на цей фонд. І ми зібрали і віддали одразу, звісно, що 42 тисячі євро. І це ну, такі швидкі маленькі внески по, на, для 420 сімей, людей, що вижили в облозі, в Маріуполі. Ось. Це так би, ну, цей досвід, який мені допоміг зрозуміти потреби. З іншого боку, щось, повертаючи до твого питання, чи є сили щось робити зараз, ось вообще нема, ось от слова зовсім. Тобто робити якусь, відкривати щось, якийсь фізичний простір десь ще, ну вибачте, це просто нереально. Тому, звісно, що ми вкладаємося, ми як команда наша вкладається найбільшого в те, що ось в нас є зараз. Ми перейшли десь в онлайн, але ми працюємо зі спільнотою ось цих, здебільшого, якраз підлітків. Ну, в першу чергу з Маріуполя. І цей подвійний досвід подвійного, якби, переселення, релокації. Він у половини з нашої команди, це і Маша, і Деніс, і Юта. Тобто це люди, які переїхали насправді в Маріуполь після того, як туди переїхала я. Тобто всі ж із Донецьку, Київ, Львів, Одеса і чи то Європа. І дуже дивно було чомусь, ну, всім, що а чому ти переїхала з Донецьку в Маріуполь? А ось потім мені здається, що це класна така ідея, ну, приклад створення спільноти, що люди почали туди їхати. І ми тепер все одно разом, хоча ми так, нас також розмазало по всьому світу. Це така ж теж історія. Тобто, знаєш, подивитися на нашу спільноту, вона якби як зріс маріупольської спільноти взагалі. Да? Хтось в Україні, хтось в Європі. І, ну, коротше, бачиш, мене з твого питання все кудись уводить, тому що я не хочу говорити про те, що сил нема щось робити. Але спільноту підтримуємо. Ось третій раз я вже точно не витримаю, якщо чесно. Дякую, Діана. Вибач, якщо питання виявилися надто проблематичним. Я хочу далі передати слово Олені Афанасьєвій і послухати історію про Центр культурного розвитку «Тотем». І про... Це буде, да. Не чути. Знову. Я можу дати свій... Херсон, ну я сподіваюся, всі за нас раділи і пили. Та 11 листопада всі раділи. А, більше дякую. Дякую від нас усіх. О, так, от від нас усіх насправді. А, «Тотем». «Тотем» працює стільки, скільки, я не знаю, геони живуть. А, з 96-го року працювали в Херсоні як ініціативна група, власне, утворилися. З 99-го працюємо як громадська організація. І, власне, потреба була саме створювати спільноту і займатися тим, щоб приносити в Херсон сучасну культуру. Бо, ну, скажімо чесно, це культурна провінція, і сучасної культури там не було, і зараз було дуже мало, але якщо тобі чогось не вистачає, то бери на себе відповідальність і роби то собі сам. Що ми почали, власне, робити. І от за ці всі роки ми побудували дуже класну культурну спільноту. Я завжди казала, якщо ви приїжджаєте в Херсон і потрапляєте до нас, ви його полюбите. От реально, бо Херсон – це були люди. Це була не архітектура, це було, ну, трохи плавні кавуни і те, що ви про Херсон знаєте. Але Херсон – це були люди, яких ми побачили зараз. От, власне, ми оці тисячі людей, в які зараз орки не можуть повірити,
А наш колаборант, колишній мер Сальдо, каже, що то все актори, яких завезли з Миколаївського театру. Оці тисячі. Театрал у нас такий. Ми побудували цю спільноту, яка нам дозволяла робити абсолютно неймовірні культурні проекти, бо у нас були і сайт-специфік перформанси абсолютно європейського рівня. Це дало нам можливість будувати якісь візуальні програми. Ми два останні роки перед війною цією хостили у себе Гогольфест масштабний і робили локальну візуальну програму. Ну, фактично, ми могли абсолютно все. І це була не така бульбашка, а це була така розширена спільнота. І хтось, ну, тобто, Тотем був такою платформою, на якій можна було робити все і знайти будь-які зв'язки для будь-якого культурного проєкту. Ми створили з партнерами в Херсоні Urban Sat, це ревіталізований арт-простір на території колишнього заводу. І зараз, хто згадує Херсон, завжди згадують Urban Sat. Коротше, люди, у нас все було. І нам вони точно не були потрібні. І не треба було нас рятувати. Півтора місяці після 24 лютого то був шок, то була абсолютна тиша навіть всередині нашої мережі. Ми дійсно не знали, про що говорити, як говорити. Але через два місяці, коли трохи оговталися, ну, я з моєю командою, ще з нашими партнерами, ми виїхали, щоб ви розуміли, 24 лютого, коли почули вибухи на Антонівському мосту. Бо ми собі на підвал напрацювали вже давно. Для іноземних партнерів інформація, що зараз в Херсоні відкриваються оці катівні, і їхня кількість катівень в Херсоні для проукраїнських активістів зараз просто зашкалює. Вона більша, ніж було у Київській області, у Харківській області. Бо за 8 місяців проукраїнське ловилося все. Абсолютно. Навіть підлітки, які на рюкзаку мали жовто-блакитну стрічку, теж сиділи на підвалі. Тобто для нас це було питання виживання. І от через два місяці ми зрозуміли, що, ну, а як ми без спільноти? От хто ми насправді? І ми почали збиратися в Зумі. З першим питанням «Ти де?». І «Ти де?» було перше питання. Якщо ти бачиш людину, то видно, що вона жива. І це було важливо. Знаєш, реєстр, ото як культурної спадщини, ото реєстр власної спільноти. Чи вона є і де ти? І так ми зрозуміли, що люди виїжджають, хтось через Крим, хтось через Запоріжжя і Кривий Ріг, але почали художники виїжджати. Скажу, що зараз ми маємо майже в усіх країнах, навіть у Гренландії, художників з Херсона, митців з Херсона. І, власне, з тих зумів ми не звикли просто збиратися і говорити, хоча, ну, спочатку був такий меседж, що давайте просто поговоримо про те, де ми і як ми, щоб зрозуміти нашу цю спільноту. Але, а що воно не тицяється? О! З тих наших зумів досить швидко утворилася виставка. Виставка, яку ми назвали «Херсон Інсайд і Аутсайд», тому що, як не дивно, у нас залишилися херсонці в Херсоні, і це була наша місія їх підтримувати. І багато хто не поїхав свідомо. І були інтерв'ю на центральних каналах, ясно, що зі зміненими іменами і закритими обличчями, але наші саме казали, що Херсон – це Україна, ми всі про це знаємо і кажемо, але якщо всі поїдуть і там не залишиться жодного українця, то як ми то скажемо? Тому ми залишаємося. І ми створили отаку виставку «Херсон Inside Outside», яка була по різних містах. Зараз ми поїдемо от в Київ. Але то були переважно рефлексії, які допомагали нам проаналізувати і якось усвідомити і прийняти наш досвід як ВПО або досвід життя в окупації. Дуже багато різних проєктів про те, як ми
відчуваємо новий простір, як ми інтегруємося, або як ми підтримуємо один одного, що ми взяли з собою. Було дуже одне просте творче завдання. Подивіться на свою тривожну валізку, і який там є предмет, якого там не мало бути. Те, що ви шматочок Херсона, який ви з собою взяли. І от через те ми почали відбудовувати зв'язки з Херсоном. Тому що поїхав, ясно, що діти, робота, треба виживати, треба якось влаштовуватися. Але чи є у тебе зв'язок з тим містом? Паралельно ми створили, але вже не тільки з херсонцями, а з взагалі українською спільнотою, яка знала тотем. Це, ну, наразі то було 20 авторів, а зараз вже більше. Ми збирали історії про цивільних українців. Ця була виставка, цей проєкт був проєкт «Лів», створений для Європи, для того, щоб говорити з європейцями про нашу колективну безпеку і про те, що кожен з нас, отакі броніки, як ми називаємо їх броніки, намальовані на тілах культурних діячів, у тому числі серед них багато музикантів, багато художників. І ми говорили про те, що війна фактично як татуювання вже зайшла під нашу шкіру. І вона насправді у всьому, у кожній дрібниці. І через цей проєкт ми продовжуємо говорити з Європою. Зараз він у Празі, цей проєкт. Ну і, власне, те, що я нарешті презентувала останнього тижня, це хроніки вишиванки. Одна наша активістка з Херсона, яка залишилася, і ми можемо вже називати її ім'я, бо нарешті вона виїхала, вона була до останнього дня і ще кілька тижнів, бо приймала фури з гуманітаркою. Залишалася в Херсоні і кожного дня писала хроніки вишиванки. Вона почала робити вишиванку перемоги. Ви знаєте, що таке? От вишиванка – це таке стародавнє українське вірування. Загадуєш бажання, починаєш робити вишиванку. Коли вона буде завершена, бажання збудеться. І ось Інна Мікуцька з 24 лютого почала вишиванку перемоги в Херсоні. Вона її закінчила, почала другу. У неї було 4 вишиванки. Але кожен свій день вона закінчувала тим, що немає іншої реальності, окрім тої, в якої ЗСУ нас звільнило, і Херсон – це Україна. І це були реально наші такі хроніки культурного спротиву. Іноді невидимого, бо в останні місяці вже не було можна виходити на вулиці. І от я запросила художників наших, оцю нашу велику спільноту, обрати собі один день з тих хронік і зробити ілюстрацію. Для того, щоб долучитися до Херсона, ще раз пережити цей досвід окупації. Ну, понад 40 авторів у нас зараз в цих хроніках. Ми зараз будемо говорити про цей проєкт, презентувати його як, знаєте, такий дуже практичний кейс, який ми вигадали для того, щоб відновити зв'язок херсонців з усіх країн з нашим домом. І одна з наших авторок минулого тижня сформулювала класну відповідь, вона взагалі драматургиня, херсонка, сформулювала відповідь на запитання, чи ти повернешся. Вона сказала, що я повернуся в Херсон, якщо там залишиться хоча б одна людина, яка буде мене чекати. І тепер, внимание, питання. Ми, як культурні менеджери, потенційно можемо перетворитися на таких ждунів, які ото сидять і їх ждуть. А можемо щось робити. І, власне, я сьогодні, пані Ірино, Міністерство культури, я вам страшенно дякую за те, що, ну, по-перше, я перший раз почула визнання того, що робив громадський сектор під час війни. Я розумію, що таке саме визнання потрібно волонтерам, які на собі багато чого витягували з перших днів. Але в сфері культури я ото за 9 місяців від вас першою почула визнання внеску громадських організацій, громадського сектору в цей культурний спротив. І далі ми маємо це закріплювати. Я до вас окремо підійду про як повертатися на деокуповані території, які мають бути культурні політики. Бо вчора мені написало наше управління культури, з яким я страшенно дружу. І сказали: «Лена, нам потрібні гранти».
можна сміятися. У мене була істерика, тому що зараз це не про гроші. Ясно, що наші деокуповані території, вони будуть у фокусі уваги, і за це всім велика подяка. Але треба не просто туди навалювати гранти, треба розробляти політики, і треба, ми собі це назвали такою дорожньою картою, як ми будемо повертатися. Не просто сидіти, чекати, бути ждунами і заманювати, а треба робити оцю місцеву політику. На питання, чи є у мене на то сили, до конференції я була впевнена, що ні, абсолютно. Але після того, як таких, як я, тут багато, я розумію, ну а що, будем пригати. Олена, дякую дуже. Я думаю, ми пізніше поговоримо більш ґрунтовно про питання деокупації, бо це було одне з моїх якихось питань до вас. Але я хотіла тобі ще задати запитання. Ти сказала, частина художників, з якими ви працювали, залишалися в окупованому Херсоні. І зараз там. Я хотіла спитати, чи підтримуєш ти зараз з ними зв'язки після деокупації, і чи вплинула ця окупація якось на культурну спільноту, чи якщо вона там, ще можна це називати культурною спільнотою? Вони прекрасні, вони залишаються. Багато хто після 11 листопада евакуював свої родини, але залишилися, бо там коти, собаки і старі батьки. Але вони залишилися і вони надсилають фотки там, де вони вже в кав'ярнях зі світлом в Херсоні п'ють каву і спілкуються. Так, спільнота залишилася всередині, але це насправді завдяки тому, що вони постійно теж відчували підтримку. Ми гроші їм фандрайзили, стипендії придумували, що ми тільки не робили. І насправді люди там зробили в окупації неймовірні арт-проєкти, про які я зараз починаю говорити. Наприклад, один художник зробив те, що назвав капсула часу. Він свої роботи, створені в окупації, за кожну з таких робіт, то був би не підвал, а одразу розстріл, я вам кажу. І він ці роботи запакував в таку капсулу, як капсула часу, яка буде відкрита колись потім. Але сама капсула вийшла така класна, що ми вже думаємо, може не треба її розбивати. Але вони робили дуже круті проекти. І продовжують це робити. І повертаються, наприклад, в Херсонську область, повертається художник, режисер, а у нього на це село, і у нього в селі на його город прилетів шмат трактора. Тому що був вибух. Він мені надсилає фотки, я кажу, слухай, я розумію, що це важко, а у нього ще й син загинув на фронті в перші місяці. Я розумію, що це важко, але давай, може, спробуємо, дуже обережно це пропоную, якось цей досвід запакувати в мистецький проєкт, в мистецьку рефлексію. І зараз вже стипендія закінчилася, вже він зробив всі звіти творчі по цій роботі, але він продовжує мені надсилати ці матеріали. А? Інсталяцію зробили? Прекрасна частина прекрасного ленд-арту на городі, який так і не був засіяний в цьому році. Дякую дуже. Хочу передати слово Віталіку Матухно і послухати про галерею «Неотедрьош». І в якому форматі ви зараз продовжуєте свою роботу? Як це все починалось? Дякую. Доброго дня. Так. Я є засновником мистецької ініціативи або проєкту, або платформи. Це взагалі проєкт «Мутант». Я навіть зараз не можу сказати, чим він зараз є. Проте спершу він був створений як експериментальний виставковий простір для молодих митців з Лугансько-Донецької областей, який саме не мав власного простору, і ми робили виставки на заброшках. Чому було так? Бо взагалі у Луганській області не було жодної галереї. Одна була лише просто галерея мистецтв, але не можна сказати, що вона була галерея сучасних мистецтв. Я все життя своє жив якраз у Лисичанську, і я так нормально напрацювався з нашими локальними чинушами і міською радою, і в один момент я зрозумів, що я дуже втомився з ними воювати за все. І свобода, яку мені необхідна для того, щоб робити ті івенти, які я би хотів робити у своєму місті, якось розвивати там спільноту, створювати спільноту, цього неможливо буде зробити в звичайних інституціях, які в нас
існують. Тому якщо я хочу отримати свободу, мені треба йти у місця, де немає нікого, хто б міг мене взагалі зупинити. Тобто у місця, де немає нікого, ні влади, ні людей, ну, тобто заброшки. А взагалі можна клікер? Тому у нас все було доволі анархічно, я би сказав. Цей проєкт був створений якраз без формату, без форми. Я його задумував таким, щоб він був дуже типу флексібл і не був прив'язаний до жодної локації, до жодного міста, проте у нього була от своя ця аудиторія, саме молодих митців Лугансько-Донецької областей. І якраз самою головною ціллю для мене було взагалі зрозуміти, яка наша локальна арт-сцена, чи є у нас взагалі ці молоді митці, які там живуть десь поруч зі мною, просто тому що насправді дуже мало було проєктів, які працювали би саме з молоддю, і дуже мало було таких проєктів, направлених саме на типу молодих митців зі Сходу. Ну, коли до нас насправді дуже багато митців приїжджало досліджувати там Донбас і т.д. і т.п., але ніхто не розумів взагалі, чи є якась сама оця, типу, ну, який є той, типу, яка у нас та саме спільнота. Тому я вирішив, що треба якось спробувати знайти, хто де є. І тим паче для мене було важливо, що я нічого не знав про окуповані території. Тобто я живу, ну, я жив дуже поруч з лінією розмежування. Ну, не прям поруч, це кілометрів 20, може 30. Але я розумів, що за цією межою я не знаю нічого, що відбувається. І це дуже дивно. Ну, тобто ми настільки поруч, проте ці окуповані території або так звані ЛДНР, невизнані, звичайно, що. Вони, типу, жили у такій бульбашці, що я думаю, що за 8 років окупації люди, які там жили, вже забули, що таке Україна взагалі. Ну, це в мене є таке опасіння, насправді, щодо цього. Але все ж таки, ну, тобто, мені так здавалось, тим паче, що новини, які я завжди чув про ці території, вони завжди були чисто воєнної тематики. І через це, якщо тобі було цікаво, а що ж там, типу, всередині відбувається, то навряд чи ти цього дізнаєшся. І тому я почав копати. Мені було дуже важливо якраз також працювати з митцями з окупованих територій, щоб якось об'єднувати також наш регіон, хоча б там у виставкових імпровізованих просторах, які ми там створюємо на заброшках, на, типу, на мертвих об'єктах, грубо кажучи, створювати там щось, ну, відносно живе. І так, це насправді було дуже важливою частиною, і зараз навіть я би сказав, що, ну, що зараз Лисичанськ окупований, зараз взагалі майже вся Луганська область окупована, частина Донецької також. Не думаю, що ми колись будемо знову працювати там на запрошках в такому форматі, тим паче я навіть не знаю, чи зможу повернутися взагалі у Лисичанськ, проте, ну, я сподіваюся на це. Навіть коли почалась повномасштабна війна, ну, я зрозумів, що всі виїжджають. А, стоп. Так, ми минулого року створили якраз наш перший зін. Да, це якраз презентація в платформі Тю. Я дуже радий, що ми хоч так з вами попрацювали. Так, просто ми робили виставки взагалі в різних містах України. Насправді, ми робили виставки у Маріуполі, там Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Рубіжне, Краматорськ, Костянтинівка, Харків, Рівне. Всі міста, в яких ми працювали, окрім Рівного, зараз дуже сильно потрьопані війною. І деякі майже повністю зруйновані, як Сєвєродонецьк та Рубіжне. Ну, чи Маріуполь, так. Да. Тому зараз якраз, ну, коли я думаю, типу, що я буду робити, коли повернуся, не знаю, що буду робити поки, але я дуже сподіваюся, що взагалі буду куди повертатись. Ми, так, минулого року ми створили наш перший зін під назвою «Ні, то дрьош». Це, ну, я просто зрозумів, що я зі своїми виставками там не всюди доїду, не всюди є там запрошки, і взагалі було б непогано зробити якийсь автономний продукт, який може подорожувати без мене. Типу, такий собі формат нашої виставки переміщений в формат друкованого, ну, зіну,
ми його Зіном називаємо, незважаючи на те, що це книга насправді на майже 300 сторінок, і який там включає в себе там роботи майже 58 митців Луганської-Донецької областей. Наразі майже весь тираж, ну як частини тиражу ми його роздали, слава Богу, а частини залишились у Лисичанську. Я дуже сподіваюся. І у Маріуполі. Ну, як, майже весь тираж, який був, він був у мене, тому я дуже сподіваюся, що ми надрукуємо його знову. Після початку повномасштабної війни, ну, я там евакуювався у Львів, ми почали волонтерити, якийсь там певний час я був у дуже такому незрозумілому підвішеному стані, і коли я прийшов до тями, я зрозумів, що ну, моя ця відповідальність під спільнотою, вона насправді досить велика, я не можу просто сидіти, склавши руки, ну і нити, як все погано. Я якраз дуже багато людей, таких як Діана, які стали переселенками, там переселенцями вже вдруге. Якщо для мене це вперше, і в мене були хоч якісь ресурси для того, щоб життя своє з нуля почати, то я розумію, що це не для всіх було можливо, тим паче для наша спільнота доволі різна. Там були навіть люди, там, ну, також молодь, яка взагалі там був чувак, який із Краматорська, він втік від своїх батьків, які були проросійськими. Йому там зараз 17 чи щось років, чи 16. Ну, тобто він не може працювати, він десь там, типу, десь там живе у когось там. І, ну, коротше, таким людям не просто, і, ну, я навіть це по собі і по своїй команді мог сказати, що вся наша команда, кожен член нашої команди наразі є вимушеним переселенцем. Хтось вже вдруге також. Тому ми створили також маленький фонд підтримки. Здебільшого ми збирали як донейшени з різних, ну, небайдужих жителів Європи, Америки, там взагалі світу. Ну і звичайно, що долучали до цього різні, типу, ну, міжнародні організації. Наразі ми десь допомогли там, ну, чуть більше 200 людям. Ця цифра буде ще рости, бо ми над цим ще працюємо. Проте, ну, коли у нас там є якісь можливості для того, щоб підтримати якусь конкретну суму людей, ми відкриваємо прям open call на те, ну, типу, на фінансову підтримку, щоб це було хоч мінімум якось прозоро, не знаю. Також ми якось намагались працювати цього року на міжнародний ринок. Ну, не прям ринок, я би сказав, скоріше, додати свою частину у популяризацію українського мистецтва. І це якраз фотографії з колаборації, яку ми робили з Гьоте-інститутом у місті Бонн. Насправді, думаю, що це наша найбільша виставка, яку я навіть сам не побачив, бо вона була, ну, як це виставка у публічному просторі у 17 найбільших містах Німеччини, на цих автобусних зупинках, у метро, ці великі екрани, там рандомно кожного дня на протязі 2,5 місяців транслювалися роботи, якраз роботи митців з нашої спільноти. І якраз там QR-код на анонс цього проєкту, він тривав доволі довго, шкода, що тільки я його не побачив. І також проєкт, яким ми почали займатися як нашим сайт-проєктом, це вже також коли, не знаю, я сів і зрозумів, що насправді, я ніколи так часто не розмовляв, ну, взагалі, з нашою спільнотою про війну, незважаючи на те, що ми всі її пережили, ну, переживаємо вже вдруге, бо, ну, здебільшого ми працюємо з митцями з Лугансько-Донецької областей. І хто, ну, тобто, так, є люди, які вже вдруге стали переселенцями, і взагалі мені зараз 23 роки, а у 14-му році мені було 15. Ну, тобто, я живу в стані там війни 8 років, і для мене війна – це значна частина мого життя, але я один не такий, ну, тобто, таких, як я, багато. І історії з цих людей також треба збирати. Я хотів, щоб ці люди були якось почути. Тим паче, що я дуже часто у Львові чув фразу, що ось коли почалась війна, а у мене було питання, а це коли 8 років тому, типу. Ми почали збирати якраз, ну, сама назва проєкту ділиться на, ну, як питання, які ми задавали людям. Ця
цей проект ділиться на три частини. Тобто 14-й рік, 22-й і 8 – це якраз 8 років життя між. Це фрагмент однієї з історій, яку ми отримали від дівчини з Авдіївки. Якщо я можу про себе сказати, що для мене, наприклад, були там роки затишшя, коли я навіть ми там фестивалі робили, то для неї як все почалось, так ніколи і не закінчилось. І історії, які ми отримували, насправді вони дуже різні і вони не є життєствердними. Там, якщо казати про цей наратив незламності, ніколи про нього ми не кажемо. Ну там в всіх історіях про цю незламність взагалі немає нічого. Ну і крихкості немає. Там взагалі якраз про те, що ти всі ці історії читаєш, ми зібрали їх 94. Люди пишуть там дуже багато смертей, дуже багато там трагедій, руйнації. І якраз ця незламність у тому, що люди дійсно з цим живуть. Вони продовжують жити, вони не ламаються. Навіть незважаючи на те, що у когось вдома нема вже вдруге. Ну, тобто, тобто це формат історії. Люди пишуть так, як було, типу, так, як є. І це те, що і ми хотіли зробити, ну, розповісти якраз їх історії, їхніми ж словами, щоб це не був формат інтерв'ю, щоб це було, ну, плюс-мінус чесно. Плюс ми також давали їм фінансову підтримку за ці історії, щоб це тако, ну, тобто писати ці історії – це важко, це боляче, банально, я сам це знаю. І тому для мене було плюс-мінус таким чесним, типу, ну, чесно, що ми будемо їм хоч за це трохи платити, ну, допомагати їм фінансово виживати. Також наразі ми проводимо, ну, як, ми робимо наш другий зін, бо взагалі ми для себе визначили ще минулого року, що було б круто робити кожного року такий великий прям зін-книгу, яка буде, не знаю, різною. Наразі він буде, звичайно, про повномасштабну війну, і дуже складно, ну, тобто, про повномасштабну війну вже говорити не можна тільки з митцями з Луганської-Донецької областей, тому тут вже немає якогось, ну, обмеження. Ми отримали 253 заявки на участь, але можемо відібрати тільки 60. Насправді презентація буде досить скоро у Львові, 25 грудня, і цей друкований зін буде безкоштовний, тому я всім вам, хто тут є, спробую його надіслати по примірнику. Це якраз приклади з сторінок. Ну, це ще такий дуже сирій дизайн, ми ще цим займаємось. Але, ну, я дуже сподіваюся, що, ну, як, складно сказати, як буде з друком, бо зараз через ці відключення світу все дуже затягується. І як наш, наприклад, онлайн-архів 14.8.22, ми всі ці історії, вони є українською мовою та англійською, ми створюємо з цього сайт, їх можна всі там в інстаграмі прочитати. Проте, знову-таки, через світло все дуже затягується. Тому, якщо там вам цікаво ознайомитись з цим архівом, ви можете це зробити якраз англійською мовою також. Ну, і думаю, що все. Віталік, дуже дякую за твою історію. Справді, це дуже цікаво. Ти зачепив, насправді, дуже непросту тему про те, що якщо для частини українського суспільства оцей досвід війни став відчутним після повномасштабного вторгнення, є величезна частина суспільства, для якого це справді досвід, який триває вже 8 років. І мені здається, розказати ці історії, донести їх зараз надзвичайно важливо для всіх, для нас, послухати досвід тих людей, які насправді живуть уже з цією війною набагато довше. І, мабуть, нам є що у них послухати. І я ще хотіла теж запитати. Я вважаю, що це дуже цінно і дуже важливо те, що ти, ну, протягом всієї своєї діяльності з галереєю «Ніата Дрюш» працював з художниками з непідконтрольних територій. Сьогодні от коротко Ірина Чижинова говорила про те, як це непросто, і про те, як в українському суспільстві це не така проста тема ставлення до людей, які живуть на окупованих територіях. Це одна із тих проблем, з яким нам доведеться працювати в майбутньому, і це буде, мабуть, непросто. Я хотіла тебе спитати, чи з якими викликами ти стикався в роботі з цими художниками, і чи, якщо частина з них після початку повномасштабного вторгнення виїхали з цих ДНР, ЛНР, яким чином, чи вдається їм інтегруватися зараз якось в українське суспільство? Насправді, із тих митців, з якими ми працювали, виїхали майже всі. Проте там є, ну, є
у цього взагалі у них так довелося, що, наприклад, не у всіх є український паспорт. Там навіть якщо люди, ну, наприклад, там чуваку зараз може бути 17 років, це просто тому, що він не встиг отримати український паспорт. І зараз в Україну він виїхати, наприклад, не може. Є у нас такий, ну так, у них є типу паспорти ДНР, вони би хотіли переїхати в Україну, проте створювати паспорт України з нуля, ну там така процедура, ніби ти його втратив. Це досить, це довго, це досить непросто, ну це можливо, але це досить важкувато, тим паче, що контекст, в якому вони жили, там, ну, хто скільки, хтось там, може, 8 років, хтось виїжджав там ще до початку повномасштабної війни. А їх контекст, він зовсім інший. Ну, тобто, окупація, у якій вони знаходились, це штука така дуже тягуча. І, наприклад, у Донецьку у 2021 році з'явилось таке неформальне мистецьке угрупування під назвою «Інакше». І вони якраз намагались також робити, ну, вони робили виставки, різні мистецькі там проекти. Ну, перший був така виставка-перформанс якраз у Донецьку на якомусь закинутому пароході. І вони якраз, коли вони це готували, вони сказали, що, типу, те, чому вони раніше не працювали там і чому раніше для них це було важко, просто через цей банальний страх, ти не знаєш, до що до тебе можуть, типу, ну, пристати, ти не знаєш. Ну, то в окупації немає громадського сектору. Там, ну, тобто, це всім зрозуміло, так. І якісь там, якщо там з'являються якісь там проекти мистецькі, або просто якісь тусовки, це дуже, дуже рідкісні моменти. І це люди дійсно роблять прямо на свій страх і риск. І це, ну, і це і було якраз однією з дуже таких болісних тем, бо ми не робили нічого напряму там в окупованих територіях, ми просто збирали їх роботи і виставляли там, ну, в Україні. Проте навіть у такому форматі роботи вони дуже боялися, що, типу, а не побачить це, типу. І з цим було також важко, але я з цим працював у тому, ну, так, що ми просто їх не виокремлювали, ми не казали, що ось це прямо ці з окупації, типу, вони там, типу, живуть в ДНР, і там якийсь, типу, окремий куток для них. Ну, ні, для якраз те, чому ми взагалі з ними працювали, це тому, що я не хочу жити там у світі, де, типу, існують ці угрупування ДНР, ЛНР, і якщо я їх визнаю для себе, то, ну, поняття окупації зникає, бо з'являються, ну, типу, я сам їх визнаю для себе. Це я їх визнавати не хочу, і тим паче я знав, що, ну, не може бути такого, щоб там всі, типу, прям сепари були. Ні, звичайно. І треба якраз знаходити людей, давати, ну, показувати їм, що таке Україна. Тим паче, коли вони 8 років там жили, зростали в окупації, це зовсім інше, ну, тобто, контекст, в якому вони жили, і якщо вони там зараз приїжджають в інші країни або їдуть в Україну вже, то вони дуже багато чому дивуються, насправді, там, із благ міра, наприклад, ну, або просто дивуються свободі, наприклад, бо дійсно є таке. Дякую дуже. Я думаю, справді, це ось ця робота з художниками з непідконтрольних територій, це якраз той, просто мені здається, неоціненний внесок якраз громадського сектору в підтримання цих зв'язків з людьми, які залишились на тих територіях. Це надзвичайно важлива і цінна робота. І я хочу передати зараз слово Юлії Крівіч, яка трошки з іншого контексту розкаже нам про свою діяльність, про солідарний дім культури «Соняшник», який був заснований у Варшаві вже після повномасштабного вторгнення. Будь ласка. Так, дякую велике. Я хоча б перший раз за весь цей час презентую наш проєкт українською мовою. Я почну з того, що я з Дніпра, і «Соняшник» був заснований теж людьми з України, з Одеси, з Волині, з українцями, з так званою діаспорою, яка живе в Польщі. Якби українськими працівниками культури і польськими працівниками культури, які всі були зв'язані якимсь чином
з Музеєм сучасного мистецтва в Варшаві. І може я почну історію якби з того, як виник, якби з'явився Солідарний дом культури «Сонечник», «Соняшник». Ну і розповім вам трохи, може, з іншого боку, як виглядала ситуація тут в Польщі. 24, після 24 лютого, перші тижні після вторгнення, тут відбувалась паніка, тотальна паніка. Така, просто люди не знали, що робити. Я маю на увазі польське суспільство, так? Вони дуже хотіли допомагати, вони дуже хотіли щось зробити. І ось цю всю допомогу, що ви бачили на фотографіях, в телебаченні, яка відбувалась тут в Польщі, вона передусім йшла від низових ініціатив, від людей, не від держави. Я хочу це підкреслити, важливо це підкреслити тут, в замку Уяздовським, що та допомога була від людей. І так само допомога, так само Музей сучасного мистецтва хотів включити. По-перше, почну з того, що місце, в якому ми перебуваємо, це офіси Музею сучасного мистецтва, які розташовані в центрі біля центрального залізничного вокзалу. Як ви бачите на фото, маємо тут три прапори: польський, український і прапор біженців, так, міжнародний прапор біженців і біженок. І на третій день, мені здається, вторгнення, ми в такому повному шоці прийшли до музею робити банери і транспаранти на протест під амбасадою, під посольством РФ в Варшаві. І з того моменту ми там залишились. Ми просто окупували будинок музею, нам в цьому допомогли куратори музею, і якби таке крю, наше головне крю соняшника, це Себастьян Чихоцький, головний куратор Музею сучасного мистецтва, Наталія Шілєвіч, кураторка, Кая Куштре, графік-дизайнер, Марія Бибурія, Тарас Гембік, які раніше працювали в музеї і творили групу «Близькість», і працювали з мігрантами, українськими мігрантами в Польщі, і я, художниця, активістка, едукаторка. Ось, і від того часу, да, так, ми залишились в музеї і почали різного роду акції, від збирання ліків, гуманітарної допомоги. Досить швидко ми здобули контакти до різних лікарень в Україні і налагодили транспорт, який виходив у нас почти щотижня з ліками. І ми створили таку спільну кухню. Як я вже згадувала, місце розположення соняшника, центральний вокзал. Перші тижні вже почали з'являтися там люди, пізніше все більше і більше тих людей. І як вони бачили, люди до нас приходили, тому що вони просто бачили ці банери, вони просто бачили ці прапори, і блукаючи центром від залізничного вокзалу, вони просто входили до нас і шукали так званого сейф-спейсу. Якби цей сейф-спейс, власне, ми хотіли створити як для себе тоді, так і для інших. І це якби спільне готування, спільне роблення речей було дуже важливим елементом, яке створило, власне, наше ком'юніті. Я просто хочу сказати як анекдотку, але ми робили передусім канапки, сендвічі, які ми транспортували до різних точок Варшави, де приїжджали біженці, переселенці з України. І у нас був настільки налагоджений транспорт, всі тусовки, всі бабли польської культури знали, що відбувається в музеї, всі долучалися, кожного дня з'являлися нові і нові художники, люди, дизайнери, всі готували канапки. І за перший місяць ми зробили 30 тисяч канапок. Так, це такий анекдот, але теж якби це як я згадую цей час і розумію цю цифру, то я розумію, що роблення канапок це була, знаєте, така, треба щось робити. Ні, треба щось робити, аби щось зробити, і ми зробимо це. Ні? Так, ну і досить швидко, якби ми зрозуміли, що ми залишаємось там, що ми будемо створювати
як я сказала, Safe Space і цю ініціативу. І досить швидко, це може важливо теж згадати, якби, що досить швидко ми зрозуміли, що нам стали допомагати різні структури і різні люди. І, наприклад, це дуже така цікава річ, що художники, які співпрацювали раніше з Музеєм сучасного мистецтва в Варшаві, почали просто там писати до музею і пропонувати гроші, щоб допомогти якось. І, наприклад, Тільманс вислав нам гроші на Тільманс, Вольган Тільманс. Або Міріам Кан вислала нам гроші, власне, на нашу діяльність в музеї. Так, і як від початку це були, я вже сказала, що це були такі досить швидкі, спонтанічні рівень допомоги, якби, то пізніше ми почали розуміти, що ця допомога, якби, і це those needs, якби, змінюються, так? І якщо на початку це було просто привітання чи створення якогось місця, де можуть прийти люди, які приїхали, утікали з України, то пізніше ми зрозуміли, що ті люди, наприклад, вже тут залишаються, і їм потрібні документи. І до нас прийшли фотографи, якісь наші друзі, і сказали, що вони можуть допомогти, і будуть робити, у них є ресурс, і вони будуть робити безплатні фото на документи. Там, щоб отримати ПСЛ, тобі треба, якби, фотографія. Так? І створили теж ксеропункт для людей, які, власне, там робили фото, одразу ксерили ці заявки на тимчасове перебування в Польщі. І ми почали теж культурну програму досить швидко, від якоїсь такої першої допомоги до таких спільних заходів. Наприклад, тут ми маємо святкування Великодня православного, тому що в цьому року була тиждень різниці. І ось разом з художниками, художницями ми створили такий спільний теж стіл. Їжу нам приготували теж біженці з Чечні, які тут створюють теж свій колектив вже багато років, де вони готують і створюють свій такий малий бізнес, і ми з ними теж співпрацюємо. Цю стінку, нашу відому стінку, яка стала візиткою соняшника, зробили діти тих матерів, тих жінок, які приходили до нас. Ми робили варштати, воркшопи для дітей, і діти, власне, якби, малювали, рисували ці соняшники і пізніше помістили на інсталяцію Моніки Сосновської, такої відомої польської художниці, яка дуже рада, що ця її інсталяція змінилася і została заапдейтована, якби, на сьогоднішній день. Пізніше ми почали запрошувати. Це дуже важливо, що ми, якби, Польща, Варшава теж, якби, від початку війни, ми розуміємо, що теж є таким пунктом, що багато людей їде через Польщу. Тому ми, маючи наші зв'язки з культурним середовищем, з культурною спільнотою українською, ми просто затримували когось і говорили: зроби щось у нас. І, власне, так у нас була, наприклад, Алівтіна Кахідзе, це Марія Воротіліна, яка до нас з Гамбургу приїхала, робила теж воркшопи. Була у нас теж, я зробила невелику тут презентацію, тому що мені сказали, що 5 слайдів – це максимально. Але в 5 слайдах діяльність соняшника дуже важко показати. Ось. І так, я хотіла теж сказати в рамках, якби, тут зрозуміння того, ким ми тут в Польщі зараз, хто ми такі в Польщі, так? Я перший раз взагалі в житті теж зрозуміла, якщо я раніше тут була мігранткою, моя ідентичність була зв'язана, власне, з ідентичністю такої української мігрантки в Польщі, то від початку повномасштабного я почула, що та ідентичність, якби, змінилася в сторону такого медіатора, такого посередника між, якби, українською культурним середовищем, якби, так, і польським.
І це дуже важлива річ, яка теж я зрозуміла досить недавно, і мені здається, що це теж якби впливає зараз на польську культуру. І нас всюди, звісно, запрошують, тому що якби український голос мусить бути всюди зараз в Польщі. І це дуже така цікава річ. І ще так з нашої діяльності, то, наприклад, ми цілий час збираємо гроші на щось. Це значить, видумуємо різні способи, як їх збирати. Від початку це були різні жутки PL, фандрайзинги і так далі. Пізніше ми почали робити різні гаджети, і останній наш мерч був з Dreamland Syndicate, і є з написом Decolonize Russia. Ось, а тут наша подруга Магда Муравік, яка теж допомагала і допомагає. Раніше вона стояла на вокзалі і допомагала як волонтер з біженцями, а зараз вона їздить до України почти якби щомісяць і перевозить гуманітарну допомогу до Запоріжжя, чи до Дніпра, чи до Києва. І ось вона як волонтер була запрошена на зустріч СТЕ з Урсулою, де вона запитала нас, що вона може зробити для нас, і ми дали їй футболку, і була зроблена така от фотка. Наша реклама, скажімо так. А, і є ще дуже важлива річ, це Sonic Digest, який теж є такою сестрою соняшника. І я повернусь знову до історії перших днів. В перший тиждень у нас в соняшнику була зорганізована така велика зустріч для польських діячів культури, тому що якби всі потребували цієї зустрічі, щоб зрозуміти і порозмовляти, що робити, як можуть допомогти. І приїхало більше 200 людей з різних куточків Польщі, художників, кураторів, діячів культури, які просто сіли за спільним з нами столом і запитали, що нам потрібно, що потрібно Україні. І на цій зустрічі ми якби розбились на різні такі 5 груп. І одна з груп, тоді ще не було слова «весплейнінг», але вже розуміли, що щось відбувається не так, щось нам тут не пасує. І була одна з груп, крім там допомоги безпосередньо, одна з груп була названа «контрпропаганда». І з цієї групи, власне, виник «Sonic Digest», які складаються теж, роблять його люди з України, з Польщі, але теж з різних куточків, з різних країн Європи. І це така платформа, такий веб-сайт, де ми поширюємо українські голоси, український пункт бачення, поширюємо українське мистецтво. І це все. Дякую. Дякую. Дякую дуже, Юлі. Я думаю, це цікаво в конструкції нашої сьогоднішньої панелі. Цікавий випадок, коли ось попередні три історії були про те, як спільнота, яка виникла довкола культурно-мистецької діяльності, якась культурна спільнота перетворилася з початком повномасштабного вторгнення в спільноту взаємодопомоги і взаємопідтримки. А у вашому випадку швидше навпаки, що ніби ви почали свою діяльність як safe space з цієї ідеї бажання допомагати біженцям, переселенцям, і в результаті цього утворилася певна культурно-мистецька спільнота. Я хотіла тебе задати таке запитання. Ну, чи правильно моє враження, чи можна назвати чи можна вживати слово «спільнота» в цьому випадку? Тому що це спочатку були люди об'єднані швидше якимись потребами, да, нагальними. Чи справді вдалося вам сформувати з цих людей спільноту? І чи яка роль, якщо так, то яка роль мистецтва в формуванні цієї спільноти? Так, звісно, що якби передусім, як я вже сказала, якби цей спейс був створений для того, тому що була потреба бути разом, якби була потреба створення такої спільноти. Люди, які до нас приходили від початку і приходять зараз, не всі залишились в Польщі. Це теж важливо якби підкреслити, да, що багато людей, які виїздили на початку і приходили до нас, вже їх немає в Польщі, да, вони там приїхали далі або повернулись до України. Але такий крю, такий головний скелет,
наш, він складається десь більш-менш 20-30 людей, які до нас завжди приходять. І ці люди – це не тільки українські біженці, біженки, це теж з Польщі люди, з Артусовки, це люди з інших країн, які теж живуть в Польщі. Це дуже важливо підкреслити, тому що думаючи про якісь там майбутнє нашої ініціативи, і ми думали і думаємо, що це має бути спейс теж для різних людей, тому що якби наш контекст інший. Ми в Польщі, якби, і ми в просторі, де теж є інші біженці з інших країн, да? Тому це такий важливий елемент, який ми хочемо теж десь поєднати з контекстом українським. Якби, звісно, що українських мігрантів, взагалі українців і українок в Польщі набагато більше. Якби перед війною, перед вторгненням офіціально 1 400 000 офіціальні. Це без людей з таких так званих сезонних мігрантів. Зараз налічується офіціальне, знову це така цифра більш-менш, приїхало і залишилось 3 мільйони. Тому ви можете собі уявити... До того мільйона? 1 400 000 плюс 3. Це 10% польського суспільства зараз. Якби... Звісно, це такі цифри, які не можна якби зараз сказати напевно, да, знову, тому що люди там приїжджають, виїжджають і або їдуть далі. Приїхало через Польщу набагато більше, ніж 3 мільйони, але зареєструвалось і, може, десь залишилось, власне, там 3 з чимось. Тому, звісно, якби ми будемо і ми керуємось якби на українську спільноту тут, але теж, наприклад, наші заходи, наші лекції – наші воркшопи англійською мовою, тому що якби ми хочемо передусім поєднати польську і українську спільноту, але теж інших людей, які англійська є такою спільною мовою. І передусім, відповідаючи на твоє питання вже на кінець, це цілий соняшник – це про спільноту. І якщо нам говорять, хто соняшник, ми говоримо, це передусім, власне, люди, які до нас приходили. Навіть наше лого було зроблено дівчиною, яка приїхала з Дніпра з мамою і малювала соняшник, і це стало нашим логом. Дякую. І продовжуючи розмову про спільноту, хотіла задати вам всім запитання про зв'язок, власне, спільноти і місця, тому що в кожному з випадків, які ми сьогодні обговорювали, справді всі ці культурні спільноти були дуже сильно прив'язані до конкретних міст – Маріуполь, чи Херсон, чи Лисичанськ, чи ось в даному випадку це конкретне місце в Варшаві, навколо якого групуються люди. Моє питання звучить так, чи можлива спільнота без прив'язки до місця? І що тоді цю спільноту має об'єднувати? І чи можливий зв'язок з місцем без можливості фізичного доступу до нього? Я тоді відповім. Знаєте, коли я приїхала сюди 3 дні тому в Варшаву на цю асамблею, я просто відчула щось таке приголомшливе, коли я побачила всіх вас, коли я побачила українських митців, кураторів, і, ну, якби друзів, да, з усієї України, з тих, де хто поїхали в цьому році і десь в Європі. І в мене просто, знаєте, ми ось як не можемо друг від друга просто відірватися ці 3 дні, ми просто і днями, і вечорами, і ночами просто ось збираємося, розмовляємо. І я зрозуміла, наскільки це важливо бути фізично поруч. І це такий також приклад зв'язку, який про Маріуполь, ну, дуже складно, звісно, казати. В Маріуполі це Маріуполь знищено. І тільки зараз я особисто починаю розуміти, рефлексувати, якби відчувати, так, переживати це відчуття якби втрати цього фізичного місця. Це дуже дивно, дуже дивне відчуття.
коли я тільки от розумію, як фізика, яка вона була важна, як фізичний простір. Або ми, якби, мені здається, розмазані, весь Маріуполь, розмазаний по світу, ніде немає якоїсь концентрації, і якби точки тяжіння нема. Ну, це таке суто емоційне відчуття. Це дуже складно, але тим не менше, бачите, якось у нас тепер в телеграм-чатах, в інстаграмі зберігається, ми ж робимо цю точку тяжіння. Ми робимо те, щоб навкруги чогось будувати хоча б так в голові, да, цю спільноту, бо вона є. Просто хочеться, ми звикли поставити фізичну точку, вона може бути маленька локація, як платформа Тю, може бути це місто. І нам всім буде треба це якби навчитися цьому. І тут доречно сказати, про що ми зараз в платформі Тю якраз саме збираємо, ми збираємо спогади про Маріуполь за часів війни 14-ї, якось, і ти теж робиш, Віталік, з 14-го по 22-й. І хочемо це зробити онлайн, якби музей спогадів, щоб він також був, якби окреслював те, що в нас асоціюється з Маріуполем, чим він був. Бо він, ну, треба зрозуміти, що його не буде такого, як він був ці 8 років, що я там, наприклад, жила. Ось проєкт «Ми Маріуполь» скоро буде релізнуто, скоро буде сайт. І ось мені здається, що такі онлайн-штуки, вони можуть поки що замінити відсутність фізичного простору. Ну, це, я кажу, саме про Маріуполь. Ну, в нашому випадку все трохи специфічніше. Ну, в плані, що у нас та й не було свого простору. Ми просто захоплювали, ми сквотували типу різні заброшки. Наша саме, прям, якщо казати за спільноту, яка там, я би сказав, аудиторію. Аудиторія, якраз, яка ходила на наші виставки, була також досить специфічною. І наразі я би сказав, що, ну, у Львові ми зібрали якраз частину там нашої старої там тусовки. Ну, да, я би сказав, що якраз там діаспора донбасят, але у нас не те, щоб, ну, тобто, наш проект був створений таким, що у нас не було, ну, тобто, наша спільнота була здебільшого як, типу, в онлайні. І там я навіть не зі всіма фізично, ну, типу, навіть бачився з людьми, там, від яких ми роботу брали, а потім виставляли. Тим паче, якщо це люди, там, які жили в окупації. Просто, якщо казати там взагалі за Донбас, то хтось там живе, хтось поїхав. Ну, тобто, все було досить так важко. І для мене, ну, ця спільнота і жила як без там простору, так і живе зараз. Проте вони досить сильно активізувались насправді. Ну, тобто, для мене було саме важливо якось всіх там перезнайомити, або, ну, в сенсі, в якомусь сенсі іноді доводилось доводити, ну, типу, доводити існування деяких людей, як, наприклад, митців з окупації. Тому, ну, зараз я бачу, що вони просто співпрацюють якось разом в інших проєктах, не пов'язаних з Гарелею, і це мене, ну, просто, типу, радує, от і все. Я думаю, що, ну, це те, чого я і хотів, і я думаю, ну, взагалі для Гарелеї саме, для цього, типу, ефемерного проєкту, там, переїзд у Львів був нескладним, бо втрачати не так багато чого було, ну, заброшки втрачати, окей. Ну, да, ми втратили там частину нашого тиражу зіну, і, ну, цього можна там передрукувати. Ну, мені саме було важко переїжджати, як людині, типу. Просто я і так був план на те, щоб приїхати у Львів цього року, ну, просто не так, і не жити там, звичайно. Для мене завжди було саме важливо жити, типу, там у Лисичанську, займатися тим, щоб у нас щось локально вибудовувалось, росло, там працювати з нашою аудиторією. А, ну, наразі ми цим намагаємось займатися якось вже у Львові, бо, ну, є ця, типу, там тут наша тусовка, да. Ну, якось так.
У мене немає питань, відповіді на це запитання. З одного боку, Херсон – це новий тренд. І як ми можемо говорити про херсонську спільноту без Херсона, без цього тренду? А з другого боку, ми розуміємо, що, і тут це два дні ми попередньо обговорювали, що для Херсону відкривається таке вікно можливостей, і він, власне, може зараз стати центром тяжіння. А з третього боку, знаючи реальну ситуацію, це поки що не точка тяжіння, а такий знак питання тяжіння. Тому що, ну, дуже багато питань. І спостерігаючи за цим процесом, будучи всередині цього процесу комунікації зі спільнотою 9 місяців, я вже навіть запросила психолога, незалежного модератора, який би слідкував за нашою груповою динамікою. Тому що от проговорювали вже те, навіть от доповіді пані Ірини було, що там еміграція, окупація, ті поїхали, ті залишилися. На перших етапах була реально хвиля страшенного хейту між тими, хто залишився в окупації, і тим, хто поїхав. Ти поїхав, ти нас кинув, їжджай собі, ти залишився, ти колаборант. Ну, тобто, навіть і ото навіть всередині, то було хвилями. Іноді воно трохи згасало, поки люди не починали постити, як це у нас називається, батальйон Монако у нас це називається. Ото таке було і в культурі. І коли я зараз робила виставку в Одесі, коли музейники розповідали, як вони після роботи ходять, вони створили таке приміщення, де сітки плетуть маскувальні вже 8 місяців. Це музейники. І наскільки їм дивно і болісно від своїх колег, які поїхали, бачити фотографії прекрасного моря, закати, пікніки і оте все. Тобто навіть всередині і професійної спільноти, яка раніше працювала разом. Ну, я відфрендила особисто багато, я вам чесно скажу. Як тільки побачила фото митця на острові в Греції і з коментарями, що ми поїхали, бо ми хочемо бути далеко від того контексту і не хочемо, щоб взагалі у нас війна потрапляла в наше інформаційне поле. Художник має бути на зв'язку з прекрасним. Але я навіть потім мала з собою працювати для того, щоб зрозуміти, де ота, знаєте, межа свободи, ну то право людини насправді, робити свій вибір. І так само, але є моє право робити вибір, з ким далі працювати, з ким ні. І тобто, ну це дуже складний процес, і він досі динамічний. І робити зараз центр тяжіння, можливо, доведеться не з тією спільнотою, яка була. Подивившись на нашу групову динаміку, психолог сказав, що вам треба цю бульбашку розширювати. І насправді от за останні кілька, після 11 листопада, я отримала численні запити від провідних культурних інституцій, від митців-хедлайнерів, що ми хочемо приїхати в Херсон, ми хочемо щось там зробити, чи якось презентувати Херсон через мистецтво назовні. І це теж для мене дуже складне питання. По-перше, я боюся за їхнє життя, бо у нас там прильоти постійні, у нас там просто реально. Вчора прилетіло на Херсонський художній музей. А що ми кажемо? Там роблять другий Маріуполь, дай Боже, щоб у них це не вдалося. Але це навіть небезпекова історія. Це ще й про те, що все ж таки... Я чесно боюся спекуляції на цьому тренді, розумієте? Ми маємо зараз працювати з глибокими процесами, а не оте поверхневе, отут грант, отут виставочка, отут все. І вчора була для мене дуже важлива дискусія про час, бо для мене страшно те, що не маю часу про це подумати. Оці 3 дні були можливістю про це подумати. Так все страшенно швидко, що
на глибокі процеси не залишається, а тільки глибокі процеси можуть відновити цю спільноту. І не просто точка тяжіння, всі поїхали, а зробити щось ну, таке, щоб туди хотілося повернутися. І це для мене теж питання, бо для мене зараз повертатися в Херсон – це повертатися на іншу війну. Розумієте, от з цими викликами, які ми маємо в культурній політиці і взагалі в ситуації. Дякую, Юля. Про місце. Так, ну я дуже коротко скажу, тому що в нашому випадку мені здається, що місце є ключовим, тому що якби простір дає великі можливості і простір в центрі, так? Як його можна використати як галерею, його можна використати місце споткань, зустрічей. І якщо, наприклад, влітку кожен з нас теж є заангажований в якісь інші теж ініціативи, зв'язані з Україною, з допомогою Україні. Наприклад, влітку ми більш працювали в парку, ми робили імпрези, вечірки. І зараз, наприклад, коли неможливо робити це на відкритому повітрі, ми знову якби повертаємося до Соняшника, на Панську 3, і робимо це там. Якби. І мені здається, що наразі, якби, і це ж ресурс, який ми дістаємо від, отримуємо, в сенсі, отримуємо від музею, він дуже теж ключовий тут. Якби для музею це ініціатива і відповідь на питання, як інституція культури може існувати в часі такий temporary crisis. Це значить, як ми війшли до музею, він був пустий, це значить до офісів, він був пустий, тому що був ковід. Якби ми війшли з війною туди і там залишились. І тут, я думаю, що для музею цей проєкт дуже важливий, тому що це взагалі якби такий проєкт, ми думаємо, не то, що тимчасово, він буде просто якби тривати. Я маю на увазі не війну, але кризу. І розуміючи ще додаткову вартість кризи в інституціях культури в Польщі, яка зараз відбувається, це ще одна, якби ще один рівень винятковості, який наш проєкт має якби в цьому контексті. Дякую дуже. І я ще хотіла на сам кінець, у нас є трошки часу, все-таки ось Олена зачепила питання вже майбутньої реінтеграції. Звісно, ми, мабуть, можливо, і зарано ще про це говорити, але все ж таки хочеться якось закинути ніби якийсь якір в бажане майбутнє і спробувати уявити все-таки зшивання назад тих розривів, які зараз виникають в українському суспільстві, на українській території. І Олена вже окреслила якийсь ряд викликів, які вже сьогодні стають очевидними в зв'язку з потребами майбутньої реінтеграції деокупованих територій. Хотіла вас запитати дуже коротко. Можливо, ви бачите в силу якогось свого навіть попереднього досвіду роботи на прифронтових територіях, уже роботи з проблематичними якимись зв'язками, які були розірвані впродовж 8 років війни. Чи бачите ви для себе якісь сценарії, якісь рецепти, яким чином можна буде відновити ось цю тканину українського суспільства всупереч тим глибоким шрамам і розривам, які зараз виникають і продовжують поглиблюватись? Я про це думала з 14-го року, звісно. Як ми повернемо Донецьк, Луганськ, Крим. І це ну, здавалося чимось дуже-дуже складним. І, знаєш, зараз, на диво, здається, це більш можливим, ніж коли я там 5 років про це роздумувала. Тому що зараз, по-перше, вся Україна однаково переживає цей біль, травму і це вторгнення. І цей біль за нашу там землю скривавлено. Так? І в нас, якщо там 5-3 роки тому здавалося, що Донбас, ой, ну, Донбас я називаю так, як всі звикли, там щось вообще твориться страшне, а от Україна процвітає, то у нас зараз, ну, якби трохи урівняно, так? Тобто страшне всюди.
В цьому сенсі мені, ну, я маю надію, що це буде, ну, якби більш, ну, простіше, безболезненно, що ли. Ось. І в мене взагалі, знаєте, якщо раніше в мене було така фантомний біль, фантомне місто було Донецьк. Я завжди про нього якось там наснився, він мені там щось воно, мені здавалось, щось там примарювалося. То зараз в мене таких два. Ось, виявилося, що можна вмістити, якби, да, в себе декілька фантомних зруйнованих там домівок міст. Ось. І насправді я просто завжди себе, якщо раніше було, як я приїду в Донецьк, о, я буду перша, бо я ж в Маріуполі живу, це буде класно, я поїду на танку там з цим, з прапором. То тепер, значить, ну, бо я ж типу ближче всіх живу, як ми повернемо Донецьк. І це тоді здавалося, що, знаєш, о, як ми повернемо Донецьк, ну, блін, будемо реалістами, друзі. Ну, типу, так казалось. Може, ніколи. А тепер я то чітко знаю, що ми повернемо, ЗСУ поверне, Україна з партнерами повернемо, і Донецьк, і Маріуполь. І в мене тепер, знаєш, я думаю, а куди ж мені першою тоді їхати? Якби, і тут, або туди, тепер проблема в мене отака дилема, куди мені, бо дом і там, і там. Ось, ну, насправді, звісно, що перший буде той, хто перший буде звільнено. Мені здається, що Маріуполь трохи далі знаходиться. Ось. Так що, да, і звісно, що я тут оминаю найголовніше – це люди. Як ми будемо розпрацювати з людьми, це найголовніше. І я, мені здається, що по Херсону ми дуже класно побачили, як, ну, як чекали на Україну. Якщо чесно, в Донецьку і в Луганську їх не також дуже багато людей, які також чекають на Україну. Це правда. І ось побачимо. Буде класно. Все головне, що реінтегруємо, аби деокупувати. Я насправді, згадуючи там 14-й рік, коли до нас там прям понаїхало, типу, різних митців, різних там проєктів, культурних місій, грантів. Я думаю, що буде щось схоже. Я думаю, що щось буде дуже схоже. Проте, ну, бо тоді ніхто не розумів, що таке, ну, типу, що таке Донбас. Всі там їхали дивитись той самий Донбас. І тоді там, що таке війна? Типу, всі їхали дивитись, там, познавати, що таке війна. Зараз вже нікому пояснювати не треба, на жаль. Але відкривати якраз, ну, якщо казати за території, які були в окупації 8 років, то нам всім треба буде якраз знову відкривати для себе з нуля, там той самий Донецьк, Луганськ, Крим. Ну, треба буде його також вивчати все по-нову, бо я насправді був у Луганську, можливо, тільки у дитинстві всього раз. Я навіть не пам'ятаю, як він виглядав. І, ну, тобто, мені трохи з цим простіше у якомусь сенсі, бо я, ну, хоч там якось нащупував ці, типу, точки соприкосновення, ну, бо ми працювали якраз з митцями з окупації. І, ну, я якраз себе потроху починаю готувати до того, що так, ми будемо працювати там у цих територіях, ми будемо їх досліджувати. Ну, як там, я навіть, ну, як просто, як людина буду там подорожувати всіми цими, типу, містами по типу Снежне, там Магнітне, ну, типу Сніжино. Ну, там вже з назвами дуже все дивно. Ну, тому так, я цього прям дуже чекаю, але з іншого боку, що казати про, ну, тобто, дуже складно казати про міста, які, ну, які зараз зруйновані. Незрозуміло, ну, наприклад, чи буде мені куди повертатись додому. Я ще цього не знаю. Я знаю, що там русаки тільки влізли і обнесли мою хату, але, типу, так, ну, там, вроді, все ок, помімо цього. Тому з цим складно. Я думаю, що, ну, складно буде у будь-якому випадку. І до цього треба також готувати, що кінець повномасштабної війни – це, ну, так, відкриття нової, насправді, проте на різних фронтах. Але через те, що якраз ці території, які були окуповані 8 років, вони, ну, і вони надто близько до РФ. І працювати з ними, як на мене, це екзистенціально важливо взагалі.
бо ми не маємо допускати будь-яких проросійських настроїв, ми маємо їх стримувати, і з цими територіями треба буде дуже довго працювати. І я думаю, що навіть у правовому якомусь форматі, коли вони повернуться, там буде дуже такий типу обмежений правовий стрій, скоріш за все. І я не думаю, що там буде лагідна українізація, воно просто прийде отак, типу, і міріться з цим. Але це, ну, типу, це так, як воно є, але, типу, з цим треба також працювати, і ніяк на це, ну як на мене, це будуть якраз дуже важливі, типу, території, які, якщо закрити очі, то, ну, буде халепа, приємно не буде. От дякую, колеги, бо, по-перше, погоджуюсь з Діаною, повертаємося до питання про зрощення у цієї культурної тканини, да, в Україні. Погоджуюсь з Діаною, що то вже за нас фактично війна зробила, вже є така спільна така канва, і нікому не треба пояснювати, що таке бути українцем. І теж мені тригернуло те, що каже Віталій. Ой, боюся я того військового туризму, розумієте, туризм місцями бойових дій в мене викликає дисонанс. Я думала тільки в мене, але потім побачила один з проєктів, який я вперше побачила у Львові, а зараз він є тут в Уяздовському замку на виставці, там, де фотографії подані і концепція прописана дуже добре про те, що то таке є туризм по місцях бойових дій. Та? Спочатку ми це бачили, коли всі там іноземні гості їдуть дивитися на Бучу, на Гостомель. То було політично важливо, але треба, щоб то не перетворювалося на те, що я погоджуюсь, те, що було з 2014 року. Взяли грант, ми ці приїхали, щось таке поробили, місцеве ком'юніті від того нічого не отримало. І то таке було. А зараз отримати грант на будь-що там для Херсона буде абсолютно непроблемно. А мені більше імпонує тримати в голові те, що треба думати про зрощення цієї тканини, дати собі час на те, щоб про це подумати. Хоч трохи, можливо, гранти мають зараз іти саме на процес от усвідомлення, планування, якогось аналізу, на який у нас абсолютно не було часу. Бо я ж кажу, от простий приклад. У нас вкрали Потьомкіна в Херсоні пам'ятник. Я сказала, люди, дякую, бо я знаю історію того всього пам'ятника. Як він ставився, що потім замість нього був Карл Маркс, і то, що потім різний бюстик, потім більший, потім менший, потім цілий зріст, потім без голови, потім тільки ноги стояли. Але, люди, був період, коли стояв голий постамент, і на ньому нічого не було. Є фотки з того періоду. І то для мене був найкращий період, коли вільний постамент, і люди самі залазили, і самі на ньому фотографувалися. І то для мене був реальний пам'ятник можливості демократії. Мій найбільший острах, але й найбільший мотиватор повернутися. От не допустити, щоб туди знову щось втулили. Ваші версії, що там буде? Козачок? Не думаю. А от щось козацьке поставлять. Я не проти, але в іншому місці. Тут би я залишила цей порожній постамент, і поряд розказана історія того, що було. І трохи подумати, розумієте? І оцю, просто якщо це робити розумно, то оця культурна тканина, вона буде дуже органічною. І, вибачте за це слово, сучасною. Бо для мене зараз є такою особистою, резонує мені не дуже. Дуже багато зараз виставок, бо всі хочуть через мистецтво говорити про українську культуру. І скільки ми бачимо тих виставок з побитими, закривавленими українками в віночках. Ну, не такою ми хочемо бачити і презентувати Україну світу. Ми хочемо сучасної культури. І коли ми говоримо про оцю спільну культурну тканину,
отут не поїхати, вибачте, ненавиджу це слово, шароварщина, але якісь кліше, стереотипи, на яких начебто ми можемо це будувати, ні, треба подумати, не поспішати. І я думаю, що ще дуже важливий останній момент, у нас дійсно дуже класно проявилося громадянське суспільство. І ми тут є представниками громадських організацій. І якщо буде відбуватися фігня, то ми мовчати не будемо. І це, можливо, збалансує ситуацію на краще. Дякую дуже, Юля. Я думаю, що ти маєш право. Але оскільки нам пора закінчувати, дуже дякую вам всім і за ваш оптимізм, але і за все-таки готовність говорити про якісь проблеми і можливі виклики. І давайте справді дамо собі час подумати, осмислити і не поспішати. Дякую дуже. Ну, якщо є бажання, можна ще дати мікрофон в аудиторію. Ну, тільки коротко. Thank you very much for all this sharing all your experience and in-depth into what you are doing. It's really amazing. Two ideas came to my mind when listening to you, and actually it's an idea not only to the speakers now, but to everyone here. I think that there are not so many non-Ukrainians here, but there are many people watching, and I guess that many of us non-Ukrainians would really love to follow what you are doing and to be able to see it, because Ukraine is still very interesting topic for the news, but it's really a pity that we cannot see and hear and follow what you are doing. І ми не завжди маємо можливість розуміти це все. Отже, чи може є якась база даних, чи може навіть на Фейсбуку я можу до вас долучитися, щоб обмінюватися якимись ідеями, щоб іноземці теж могли зрозуміти, як вони можуть допомогти. Бо мені, я відчуваю себе так, що я маю таку честь бути тут присутньою. А друге, я хотіла б вас спитати, я знаю, що відповідь неможлива на це питання, але все ж таки, зараз так багато гуманітарних програм, так багато, що така я особа ззовні може згубитися тут. Тобто, бо є багато хто допомагає армії, але є також і багато вразливих таких верств населення, які теж потребують уваги. Тому я, як іноземець, у мене є такі ніби ідеї щодо того, як можна організувати, може, якусь таку ініціативу благодійну, якийсь мистецький проєкт, але як обрати яку організацію, яку групу підтримувати, бо я почуваюся загубленою в цьому. Як оцінити, як дізнатися, кого, яку організацію чи категорію треба підтримувати. Я думаю, це було б дуже корисним для всіх, таких як я. Свій рецепт, бо ми теж Yes, I will tell you how питання. To do it, because we also pose this question. We're inside the process, so it's easier. Ми безпосередньо контактуємо з тими групами, які потребують допомоги. Якщо якійсь бригаді треба обігрівач чи квадрокоптер, ми то знаємо. Але оце питання мені ставили художники, які виїхали в інші країни з України. Вони питали: Олена, заробив грошей, на що задонатить? І тут є для мене тільки дві опції.
Перше, це ви обираєте якусь велику українську організацію типу фонду «Повернись живим», яка прозора, яка авторитетна і яка постійно звітує, на що вона збирає і як вона витрачає. Ну, особисто у мене то був фонд «Притули» і «Повернись живим». Або ви берете контакти людей, яким ви довіряєте, і які безпосередньо вам кажуть, що оцю людину я знаю, треба оце. Розумієте? Через тих людей, яких ви знаєте і яким ви довіряєте. У мене було щастя на початку літа, до нас звернувся Мітос, написали Оля Коцька, яка була вчора, і спитали, на що потрібні гроші. Бо вона знає, що я з Херсона, там є потреби. Я звертаюся до людей в Херсоні, вони кажуть, потрібні гроші на безкоштовну евакуацію сімей, у яких є діти з інвалідністю. Все, і ми це робимо. Не донатити на людей, яких ви не знаєте, бо я кілька тижнів тому я собі зберегла той текст. Бо текст був написаний для збирання коштів настільки літературно бездоганно, що те викликало підозри. Він просто вижимав сльозу там, де треба, з правильними акцентами. Ну, тобто це зразок текста, який ну, точно має спонукати людину донатити. Але як би то не було гарно написано, головне, ви знаєте цю людину, ви їй довіряєте. Або це велика організація з доброю, з хорошим рівнем прозорості. Thank you for your suggestion to make a database. And I maybe ArtsLink can help and some comment on this videos to, well, we will be able to just put our Instagram or Facebook. I would be happy if you or more and more people and your friends will follow platform too, and all of us. As for the donations, whenever the idea comes to your mind, like, I want to donate to who, you immediately donate. I mean, you don't wait, like, or to consider where, because there are at least three funds that you will be... Оберіть 2-3 фонди, які дуже надійні. Не надавайте, не насилайте грошей Червоному Хресту, але, наприклад, надсилайте гроші на Азов. Якщо знаєте, що знаходяться якісь менші ініціативи, можете також донатити на них. Але головне, щоб надавати гроші, надсилати гроші великим організаціям. Це дуже чудова думка, щоб підтримувати маленькі організації. Але вам треба просто вибрати, чи вам краще, що ближче вашому серцю. Чи підтримувати індивідуальних артистів, чи великі організації. Існує так багато маленьких ініціатив, і там їх також варто підтримувати. Обирайте, наприклад, одну, і довгостроково можете підтримувати. Дуже дякую. Можете також потребують зараз порятунку в Україні. Ото точно, люди, які займаються тваринами, там переважно, там 90% кому можна довіряти. Дякую дуже. Я думаю, на жаль, нам пора закінчувати цю чудову панель. Дуже вам дякую. Справді, дуже надихаючи. До зустрічі.